Привіт, друзі Крінж новини цікаві новини з боліт Росії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. Путін доволі часто використовує своїх двійників для того, щоб вони замість нього здійснювали поїздки в регіони Росії та за її кордони. Ось і до Дагестану наприкінці червня російський диктатор також відправив долі схожу на нього копію. Про це 24-му каналу розповів екс-співробітник КДБ і служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Жирнов. Він стверджує, що Путін пізніше сам підтвердив, що до Дагестану їздив його. Двійник одразу після невдалого заколоту Пригожина російський диктатор поїхав до Дагестану, хоча насправді там був його двійник. А згодом в гості до Путіна у Кремль приїхала дівчинка із Дагестану разом з батьками, яка нібито не змогла побачити його у Дербенті і дуже засмутилась. І тоді, буцімто Путін запросив її в Москву. Під час спілкування з дагестанською дівчинкою він багато чого набалакав. Це той справжній Путін, який сидить в Кремлі, зізнався цій дагестанській дівчинці, що він з Москви нікуди не виїжджає, а в бункері, і саме тому, за його словами, вона й приїхала до нього. Адже він справжній приїхати до неї не може, наголосив експівробітник КДБ. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. Російський диктатор у цій розмові фактично визнав, що до Дагестану приїжджав його двійник, тому що справжній Путін нікуди поїхати не може. Ми вперше отримали абсолютний доказ від самого Путіна, що в Дагестані був його двійник, тому що справжній Путін запевняє на камери, що сам він нікуди не виїжджає. А також він зізнався, що його двійник не міг дати 5 мільярдів рублів Дагестану Путін під час зустрічі з дівчинкою віддав наказ передати Дагестану таку суму, тому що він не для цього туди їздив, пояснив Жирнов. Двійник Путіна прибув до Дагестану, щоб показати єдність народу та Путіна, але передати Дагестану 5 мільярдів він ніяк не міг. Тому справжній Путін вигадав історію про дівчинку, яка заплакала через те, що не зустрілась із президентом, і її нібито запросили в Кремль, щоб Путін оголосив, що передав їй та керівництву Дагестану гроші. На цьому я з вами прощаю. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, і не забудьте перейти на наш новий телеграм. Посилання в описі.